Фармадол – таблетки від головного болю. Теж вітаю тебе з присудженням тобі звання заслуженої артистки України. Чи вітали тебе на знімальних майданчиках тих стрічок, де ти зараз знімаєшся із серіалів? Чи вітали за лаштунками? Мабуть, частіше комікували все ж таки, як і я сама насправді, тому що там я сама про себе кажу, так тихо заходить заслужена артистка і сама сміюсь. Для когось з акторів, особливо старшого покоління, ті звання мають велику вагу. Ну, у мене було таке, можна сказати, шикарне привітання. Це було фінал вистави в театрі юного глядача. Я граю там смерть, насправді. Я ходжу і кручу косу. Можна сказати, я там масовка, але я її дуже люблю і досі граю. І це єдина вистава в театрі, яка у мене була, де я не виходила на поклон. Я граю смерть, це як символ. І я собі придумала ще з прем'єри, ще з 14-го року, що я буду просто стояти, поки всі кланяються. І тут була вистава, от крайня, яка в нас була в театрі, і сам худрук виніс мені букет. Весь зал встав, всі там колеги аплодували. Ну, було дуже приємно. Це, мабуть, таке наймасштабніше привітання взагалі в моєму житті. Не так давно на великі екрани вийшла стрічка «Бурштинові копи», де в тебе головна жіноча роль. Які в тебе стосунки з поліцією? Як часто тебе штрафують? Єдине, що у мене колись забрали машину, тому що я її неправильно припаркувала. Але був колись у нас на «Голосі» в команді Тіни Вася, і він поліцейський. І от якби не Вася, який написав мені в директі в інстаграмі, я не знала, як я шукала ту машину. Коли тебе зупиняють поліцейські, тебе впізнають чи тебе не зупиняють? Ти така ідеальна водійка. Ну, я не ідеальна водійка, але я просто не попадаюся. Паркування, зрозуміло, буває. Це було єдиний раз. Я їхала о 3-й годині ночі з павільйону танців. Я на той момент жила на Позняках, і там немає де припаркуватися. І я кинула машину, думаю, все одно зранку їхати знову в павільйон. І просто я не встигла її забрати. Ключі пищать, а я біжу, де моя машина, нема. Я бачила, що там знак, я знала, що це неправильно, але всі стоять, і я як стадо, як всі. Але це єдиний мій штраф. І один раз я теж перевищила, мені прийшов повідомлення. Це теж я їхала з павільйону танців додому, але я пам'ятаю навіть той стан, коли я думаю, господи, хоч би не заснути за кермом, треба скоріше додому. І попалася. Нещодавно в тебе була подорож до Німеччини. Чи це була романтична мандрівка, чи просто твоя особиста екскурсіонна програма? Ну, і романтична екскурсіонна програма. Ніби не найромантичніша країна в світі, і закохані, як правило, обирають Італію або Францію. От Німеччина. Ну, так склалося. Я не знаю, це був Гамбург. Мені дуже пощастило там з погодою. Ми каталися на лодках. Ой, ну дуже було гарно. Так сказала спочатку, що це наче для пенсіонерів місто. А потім, коли п'ятниця, субота, неділя, я зрозуміла, а ні, там не тільки пенсіонери, просто всі інші працюють по будні.